Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні у відео одяг, взуття та сумки. Це буде і ваговий відділ, а також люкс. Розпочнемо з вагового відділу. Це у нас четвертий день після завозу, і знайшла ось таку дублянку. Вона штучна, але в абсолютно новому стані, 100% поліестер. І попри те, що вона у нас не натуральна, вона надзвичайно тепла, дуже щільне має хутро, але вона не має гудзиків. Це така от як дублянка-накидка. Вона не защіпається, можливо, хіба що якось можна під поясок її вдягати, або хто пересувається в авто і, в принципі, не потребує аж такого сильного утеплення, то можна її просто накидати зверху. Цікава оригінальна дублянка. Якщо мати вже якусь таку класичну, базову, то як альтернативу десь кудись вийти на вихід, можна і таку теж мати в гардеробі. Чому б і ні? Наступною хочу вам показати ось таку чорну жилетку, розмір L. Вона йде з капюшоном і вона довга. У поясі тут є резинка, можна собі регулювати, робити більш приталеною цю жилетку, або ж навпаки більш такого прямого крою. Тут наповнювач штучний і він дещо такий збитий докупи в деяких місцях, але не критично. І ось так, власне, вона виглядає в примірці. Досить цікава і загалом стан у неї хороший. Без плям, без затяжок, без дірочок. Єдине, що так чуть-чуть нерівномірно розподілений оцей наповнювач і, можливо, через це вона не так буде гріти, як мала б. Дуже мені сподобалося, сучасно, стильно виглядає. Окрім того, те, що вона ось така от подовжена, максі в ній має бути справді тепло. А наступна знахідка для любителів вінтажних речей. Знайшла ось такий велюровий плащ з дуже красивими перламутровими гудзиками. Він йде приталений, довгий. Має дуже витончений жіночний такий силует. Ось такий бренд тут вказаний. Моно Лондон. Я так розумію, що пошитий він у Великобританії. По бірці зрозуміло, що це точно не сучасна річ, а з далекого такого нашого минулого. Як на мене, це класна знахідка для якоїсь фотосесії тематичної, адже відчуває себе в ньому якоюсь такою Мері Поппінс, або ж так для якоїсь тематичної вечірки можна його використовувати. І такі речі трапляються в секонд-хенді, за це і люблю ці магазини, оскільки тут можна знайти якісь такі от супер унікальні вінтажні речі. Це більш такий театралізований плащ, але дуже часто можна знайти вінтажні речі, які цілком впишуться і в сучасний гардероб. І ще подивіться, який светр знайшла в такому стилі Balenciaga, він з такими рваностями. Просто один в один, з таким от капюшоном, він великого розміру, це у нас XXL і це китайський бренд Shein. Дуже часто цей бренд зустрічається в секонд-хенді, але він не найкращої якості. Увесь одяг переважно у нього синтетичний, і це не виняток, так, светри у нас з поліаміду і акрилу. І сподобався мені ось такий гольф, тут така крупна в'язка, він у нас з котону, в ідеальному стані, дуже класного бежевого відтінку, не приміряю, оскільки нещодавно собі купила майже точно такий самий. Тобто двох однакових светрів мені в гардеробі точно не потрібно. І давайте вам ще покажу взуття. Це у нас люкс, тут фіксовані ціни. Ось такі були від Clarks Chelsea, йдуть зі знижкою 425 гривень. Коштують в ідеально новому стані. І поруч тут ще одні Челсі лаковані, теж в ідеально новому стані. Давайте подивимось їхню ціну, 750 гривень. І це у нас не натуральна шкіра. І гляньте, які класні черевики. Це у нас Tommy Hilfiger, їхня ціна 1850 гривень, ціна відповідна, але дуже модні, дуже класні на високих підборах, хто любить, просто, як на мене, супер знахідка. Це у нас 38-й розмір, і вони абсолютно нові, ще є наклейка. І давайте глянемо ще на сумки. Ось така весела сумка з ведмедиками, сумка Shopper, і поруч з нею дуже класного відтінку помаранчевого, така як коралова сумка, стьобана, але вона з екошкіри. Ось ця мені подобається, невеличка червона, якраз зараз червоний колір в тренді, і радять, хто не наважується на червоний одяг, то хоча б якісь аксесуари додавати собі в гардероб. Її ціна 320 гривень. І переміщаємося з вами в інший магазин секонд-хенду. Це у нас люкс, тут фіксовані ціни. І взяла з собою деякий верхній одяг. Розпочну я ось такої куртки. Вона стьобана в моєму зараз улюбленому бежевому відтінку.
коротка, щоправда, вона не мого розміру, XS-ка, але надзвичайно класна, не могла вам не показати. Вона, бачите, така от вкорочена на весну, оскільки вона доволі тоненька. Її ціна 550 гривень. Куртка абсолютно нова, дуже стильна, сучасна, класна. Однозначно таку собі купила, якщо б вона мені підійшла по розміру. І якщо по ширині, в принципі, вона нормальна, то те, що це не мій розмір, видають рукава, оскільки вони надто сильно обтягують руки. І не дуже себе комфортно я в ній почуваю. І ще знайшла ось таку от курточку від Zara. Її ціна 880 гривень, розмір L, з такими спереду накладними кишеньками. Теж цей такий от класний бежевий відтінок має. Куртка йде без підкладки, тобто вона якраз підійде на теплу весняну погоду. Щоправда, склад тут підкачав, це у нас 100% поліестер. Ось так виглядає вона в примірці, йде з пояском, дуже навіть симпатична. Але за такою ціною, як зараз вона коштує, 880 гривень, я не готова її купити. Якщо вона дочекається знижок, то, в принципі, можна розглядати варіант цієї куртки. Як вам вона? Пишіть в коментарях, цікава також і ваша думка. І ще взяла з собою в примірочну ось таку от курточку в клітинку. Цінник тут накреслений, тобто неодноразово вже міняли на неї ціну. Зараз вона коштує 600 гривень. Вона прикольного крою, йде на замку, така як косуха, але подовжена. Щоправда, склад тут теж не дуже, 100% поліестер. Ось така вона доволі оригінальна косуха, дуже незвична, власне, за рахунок свого цього принта в клітинку. І по фігурі дуже вона добре сіла, якраз, ну просто як шита. Але знову ж таки, так, ціна кусається, як на поліестер, дороговато. Була б вона з вовни, ну можна було б ще віддати такі гроші. І переходимо до вагового відділу, там я знайшла ось таку косуху вже шкіряну. Це не натуральна шкіра, еко-шкіра від фірми Topshop, 16 або 44 розмір, і вона в ідеально новому стані. Пошита куртка з такої дуже грубої шкіри, яка погано гнеться, і через те, що вона ось така от тверда, не дуже в ній себе вільно відчуває, ніби вдягнув на себе якийсь такий от панцир, в якому дуже важко рухатися. От сама по собі вона некомфортна, хоча на вигляд дуже навіть симпатична. Ну і важка вона, так, в перші дні заважить доволі дорого. І гляньте, ще яку шкіряну курточку я знайшла. Це теж вінтаж, дуже такий цікавий бомбер. Вона такого молочного кольору. Це вже у нас натуральна шкіра. Ось такі от бірки, теж видно одразу, що це у нас не сучасна річ. Ось такий бренд, і вказано, що вона у нас пошита в Іспанії. Шкіра тут дуже м'яка, дуже на дотик приємна, і видно, що куртка надзвичайно якісна. Вона має дещо такий от спортивний стиль, і попри те, що вона вінтажна, мені здається, її можна вписати і в сучасний гардероб. Але в неї, бачите, тут на плечі нюанс, є такі от плями, це або стерта шкіра, або вигорівша шкіра. Ну, тобто, якщо її купляти, то все-таки треба, напевно, нести в майстерню і виправляти цей дефект, оскільки це доволі помітно, так, на видному місці ці от такі от плями є. Пишіть в коментарях, як вам ця куртка. Знає багато, хто з вас любить і носить вінтаж, тому напишіть, чи носили б таку куртку. І давайте вам ще покажу взуття, воно теж вагове. Ось такі шкіряні кольорові туфлі були, як на мене, то це теж якийсь такий от вінтажик. Це, до речі, у нас другий день завозу, і ціна за кілограм 329 гривень, тому можете, в принципі, орієнтуватись собі в ціні. Приблизно взуття туфлі, напевно, більше пів кілограма не заважить. Ось такі були ще дуже класні туфлі від Tomari з натуральної замші в такому коричневому кольорі, абсолютно нові, без дефектів. Внизу дуже акцентне взуття, ось такі на високих підборах черевички з довгою такою бахрамою. Але у них, на жаль, зачовгані каблуки. І ось ці Челсі теж леопардові цікаві. Дивимося далі, що ще цікавого є. Є, бачите, вже на весну різні туфлі, балетки. Є і нарешті багато зимового взуття, хоча на початку зими чоботів, черевиків було надзвичайно мало. Знаю, що всіх смаки різні, тому намагаюсь вам показувати різне взуття і на низьких підборах, і на високих. Ось такі черевики, вони з натуральної шкіри в дуже хорошому стані. На високих масивних каблуках доволі стильно виглядають.
І ще подивіться, які круті я знайшла гумовці. Написано, що зроблені вони в Франції. І це такі, як жакейські чоботи. Прям вау, мені дуже сподобалися. І стан у них класний, царапинок немає. Вони просто замазані. Варто їх просто помити. Але оскільки це гумовці, так, відповідно, вони важать дуже багато. Доволі непоганий вибір сьогодні взуття, а це, я вважаю, просто знахідка дня. Гляньте, які круті чоботи в такому коричневому карамельному відтінку. Вони з натуральної шкіри. Мені прям сподобалися надзвичайно. Вони високі і стан у них відмінний. Вказано, що зроблені вони в Італії, і по тому, як вони зроблені, очевидно, що це якийсь дорогущий бренд, і вони далеко не дешеві. Мені от стало так, цікава їхня ціна в секонд-хенді, заважили вони на 358 гривень. Я рідко приміряю взуття, але тут не стрималася. Ось такі от чоботи, як вам, пишіть в коментарях. На мене вони, на жаль, великуваті, це 40-й розмір, тому нога в мене так трішечки шльопає. Але загалом до спідниць, до плать просто супер чоботи, ну прям от крута знахідка. Я от думаю, можливо, все-таки треба було їх купити і просто вдягати якусь грубшу шкарпетку для зручності і таки носити їх з задоволення. Як вам ці чобітки, напишіть в коментарях. А на цьому я буду з вами прощатися. Загалом пишіть, що вам в сьогоднішньому відео сподобалося найбільше, що не сподобалося. Хто ще досі не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!